День, команда «Зимагро». Підкажіть, будь ласка, які досягнення у вас, що у вас за фірма, з чим приїхали на виставку? Наша компанія називається «Рудонтех». Пропонуємо вашій увазі розглянути автомобілі, вантажні автомобілі «Хон-Ян». Наша компанія є офіційним представником України цього бренду. Ми займаємося продажем, сервісним обслуговуванням і складом запасних частин для цього. На виставці представлені два типи кузовів. Це кузов універсальний, в народі він називається «Солод», а також кузов зерновоз для перевезення сухого зерна. Автомобілі на українському ринку він називає «Хон-Ян». Це сумісне підприємство китайського заводу з автомобілі комплектуються двигунами «Івеко», кабінами «Івеко». Висока якість, доступна вартість. Що скажете про ринок землі? Для нашого земельного каналу у всіх питаю. Про продаж землі? Ну от ринок, що відкривається. Ну, прокоментуйте. Скільки людей, скільки думок? Ну от хотілося вашу думку, ви ж все-таки аграрії, як то кажуть. Сугубо моя точка зору негативна. Негативна, так? Да?